У перший рік я стала міс гармонія, а у другий рік я стала міс шарм. Також не перестаю приймати участь у спортивних бальних танцях, у співах, тому що це мені близьке і мені це подобається. Я творча особистість, але я дуже люблю реалізувати себе у багатьох. Тому я люблю вишивати, шити, допомагаю своїй мамі у цій діяльності, як в мене мама вчитель трудового навчання, тому я удосконалюю всі технології, які моя мама мені допомагає опанувати.